Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Хмельницькі депутати сьогодні підтримали звернення до президента України, голови Верховної Ради та Кабміну щодо недопущення ухвалення формули Штайнмаєра. Хмельничани безкоштовно можуть проходити обстеження на новому апараті магнітно-резонансної терапії, який встановили на території Хмельницької міської лікарні у спеціальному трейлері. 13 жовтня відбудеться відкриття Всеукраїнського театрального фестивалю «Старіцький Theater Fest 2019». Зали звернення до президента України, голови Верховної Ради та Кабміну сьогодні на черговій сесії міської ради одноголосно проголосували 32 присутніх із 41 депутата. У листі народні обранці виступають проти прийняття нової редакції закону про особливий статус Донбасу і так званої формули Штайнмаєра. Проголосували зали звернення після внесення додаткових пунктів, яких саме знає Анастасія Збродова. Вимоги до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради, про які йдеться у листі звернення, зачитала депутатка Хмельницької міської ради Тетяна Калюжна. Від президента України ми вимагаємо припинити практику прийняття доленосних для України рішень без урахування думки суспільства. Також пропонуємо керівництву держави і провідним політичним силам організувати національний круглий стіл для напрацювання спільної загальнодержавної стратегії в перемовинах щодо російської агресії на сході України. Закликаємо також всі патріотичні сили, представлені Верховній Раді, блокувати і не продовжувати дій щодо ухвалення нової редакції закону України про особливий статус Донбасу. Міські обранці пропонували внесення додаткових пунктів у листі. Ми за мир без капітуляції, безумовно. Ми всі тут за повернення Донбасу, всі як один. А чому ми не за повернення Криму? Всі, як мені сьогодні тільки принесли це звернення, там за Крим нічого немає. Є пропозиції щодо того, щоб дещо текст відкоригувати, тому що тут є деякі речі, які, напевно, не можуть сприйматися всерйоз, і все-таки давайте не будемо займатися популізмом. Депутат міської ради додає, у листі звернення до президента України є пункт про те, аби розірвати з Росією дипломатичні відносини. Шановні колеги, про що ми говоримо? В Росії так склалося історично, живе дуже багато українських громадян. Як можна дипломатичні відносини з країною резервувати? Є ж громадяни, які переживають в Росії. Депутат міської ради Лев Бірюк каже, у формулі Штайнмаєра йдеться про те, аби розробити і прийняти закон про вибори на окупованих територіях згідно українського законодавства і Конституції. Я заявляв і заявляю сьогодні, що формула Штайнмаєра – це звичайний блєф. Це для того, щоб поговорити і нічого не зробити. В Конституції сказано, не можуть проходити вибори, якщо на території України знаходяться військові формування, які не зареєстровані ні в Міністерстві оборони, ні в Національній гвардії, ні в поліції, ні в СБУ. Для того, щоб вибори провести, по нашим законам, треба роззброїти формування. То після цього йдуть наші прикордонники, військовики, і стають на кордоні з Росією. Тільки після того можна проводити вибори. Після внесення додаткових пунктів за звернення щодо непідписання формули Штайнмаєра проголосували одноголосно 32 присутніх депутатів, які сьогодні зареєструвалися на черговій сесії. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у суботу 5 жовтня відбулася позачергова сесія обласної ради, де зібралося 44 депутати з 83 і ухвалили рішення направити звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра. Позачергові сесії міських рад стосовно формули Штайнмаєра відбулися 3 жовтня у Кам'янці-Подільському та 4 жовтня у Славуті. Депутати підтримали звернення до центральних органів влади. Ще двоє хворих на сирозні менінгіти поступили сьогодні до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз у закладі з цим діагнозом перебуває 10 осіб. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. З них з обласного центру, з Хмельницького і району 6 хворих, з Дунаєвецького району 3. За словами Нінель Марцонь, це сезонний підйом ентеровірусної інфекції, який відбувається кожного року. У нас є діти з Дунаєвецького району, це Дунаєвець, це перша і третя школа
четверо дітей з мінінгітами, одна дитина з мінінгізмом, тобто мінінгіт ще не розвинувся, але була клініка мінінгіта. Одна дитина з цих ще у відділенні інтенсивної терапії і реанімації, решта вже в дитячому відділенні, і їм краще. Перша дитина поступила десь тиждень назад, ну і потім за кілька днів поступали ці діти. Стан на сьогодні у всіх цих дітей стабільний. Станом на сьогодні ми маємо 10 хворих, всі діти. З міста маємо 6 хворих і із Хмельницького району, і із Дунаєвецького району в нас вже залишилось 3 хворих. Якщо порівнювати ситуацію в області з минулим роком, то нині хворих менше. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. От. Наразі з Хмельницького сьогодні поступили ще 2 діток у відділення інтенсивної терапії. Маємо діток із 1-ї, 7-ї школи, 16-ї школи, 17-го ліцею. От. Садочка одного маємо дитинку. Загрози для життя немає, але 5 діток знаходиться ще в відділенні інтенсивної терапії, лікування потребують, інші вже переведені в відділення. Ентеровірусна інфекція має різні клінічні прояви, в тому числі проявляється у вигляді сирозних менінгітів, додає Нінель Марцонь. Вона може перебігати як кишкове захворювання, також, якщо викликається вірусом Коксакі, може бути висипка, дуже висока температура до 40 і вище. Значить, шлях передачі – це фекально-оральний, це через руки, контактно-побутовий. Ентеровіруси, вони вирізняються тим, що вони дуже довго зберігаються на поверхності. Можуть бути на водних поверхнях і на предметах. Тому заражаються діти зразу, і якщо в родині є хворий на ентеровірусну інфекцію, може хворіти вся родина. Методи профілактики, аби устерегтись від інфекції, це дотримання елементарної гігієни, каже Нінель Марцонь. Мити руки не тільки після туалету і перед їдою, частіше мити руки. Робити вологе прибирання в приміщенні. Не контактувати з хворими дітьми. Ну і мають розуміти наші хворі, як маленькі, так і дорослі, що якщо в них інфекція перебігає у неважкій формі, тобто є кишкова інфекція 1-2 рази на день стілець, або просто болить горло, насморк, вони почувають себе відносно непогано, невелика температура, вони не мають іти в свої робочі колективи. Нагадаю, у 4 школах Дунаєвець було призупинено навчання. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олег Самуник. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 11 жовтня через зафіксовані серед школярів випадки захворювання на менінгіт. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації. Хмельничани безкоштовно можуть проходити обстеження на новому апараті магнітно-резонансної терапії, який надає місту приватна компанія. Наразі МРТ встановили на території Хмельницької міської лікарні замість старого апарату, що технічно та морально застарів. Про це розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, з міського бюджету взяли 576 тисяч гривень на відшкодування обстеження на приватному апараті до кінця цього року. Це обстеження на апараті магнітно-резонансної терапії. На екрані чітко видно колінний суглоб у різних проекціях. Так як воно мене тривожило, боліло, турбувало, записався на прийом до травматолога, вирішили пройти МРТ. Хмельничанин Ігор Пасічник каже, обстеження пройшов безкоштовно, так як прийшов із направленням від травматолога. В такий важкий період це великий плюс, що виділяє кошти міська рада, і що це
не так б'є по сімейному бюджету, якщо безкоштовно. Я знаю, що коштує 1400 гривень МРТ. Лікар-рентгенолог Борис Олексюк каже, на день в середньому обстеженні проходять 25 пацієнтів. Більше половини з них проходять його безкоштовно. Це жителі міста Хмельницького по направленню спеціалістів, не сімейного лікаря, а спеціалістів, мається на увазі травматолога, мається на увазі невропатолога, з наших поліклінік зображення порівняно з тим, що у нас було до того набагато краще, інформативніше. Ще є перевага тим, що, скажімо, інсультні хворі, якщо поступає до нас, то ми інсульт бачимо зразу. Новий апарат магнітно-резонансної терапії зараз знаходиться у спеціально облаштованому трейлері на території міської лікарні. Старий списаний, бо вийшов строк його експлуатації, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Було прийнято рішення про списання цього апарата і про відшкодування вартості послуг з міського бюджету приватній компанії. Ну, наразі виділено 576 тисяч з міського бюджету для оцього відшкодування. В подальшому ми все-таки думаємо, що міська рада нам додасть цих коштів. Річна потреба на обстеження всіх, які потребують цього обстеження, це близько 3-4 мільйонів гривень. Вибрано компанію, яка запропонувала найнижчі ціни при однакових, скажімо так, технічних можливостях. І додає, обстеження стаціонарних хворих вже проводиться з серпня місяця. Обстеження амбулаторних хворих розпочато з жовтня. Ті, хто, можливо, стояв в черзі вже на обстеження на тому старому апараті, і потім ця черга призупинилась, бо апарат перестав працювати, їм потрібно поновити направлення в своїх фахівців в поліклініках. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відкриття Всеукраїнського театрального фестивалю «Старіцький Сіатр-фест-2019» відбудеться у неділю 13 жовтня в обласному Муздрамтеатрі імені Старицького. Відкриє фестиваль прем'єра трагікомедії за твором Григорія Горіна «Тев'є Тевель» у постановці головного режисера театру Дмитра Гусакова. Ще не в костюмах, але в образі на сцені облмуздрамтеатру імені Старицького йде репетиція вистави «Тев'є Тевель». Це друга постановка трагікомедії за твором Григорія Горіна у Хмельницькому театрі. Пригадує виконавець головної ролі Тев'є, заслужений артист України Микола Валівоць. Ми його грали, цю виставу ставили в 90-му році. Це 30 років назад. Ми з Ларисою Курмановою, вона була Голда, я Тев'є. Ми були молоді, але такий режисер, який рискнув взяти на таких молодих акторів. Здавні завершили українці по росіян. Кожен йшов на своє кладовище. «Тев'є Тевель» – це історія родини, котра шукає кращої долі на чужій землі. Тут є розпач, сльози і жарти. Микола Валівоць каже, це складний жанр у драматургії. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, як ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол там, і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. За сценарієм на старшу доньку Тев'ї приходить сватати Мотл. Його грає Олександр Ящишин. Тев'ї обіцяє їй видати за багатого нареченого, а самого Мотла не хоче приймати в сім'ю. Там є чим позабавлятися. До прикладу, у мене таких ролей в театрі у нас не було. Були більше комедійні ролі, у нас багато комедій ставилось останнім часом, а саме таких драматичних було дуже мало, і тому мені дуже цікаво було спробувати себе саме в такому характеру, в такій роботі. Дмитро Гусаков, головний режисер театру, постановник «Тев'ї Тевеля», каже, мав дві причини для постановки цієї п'єси. Перша. Вона дуже, ну, скажімо так, созвучна з нашим часом і з нашими проблемами, з проблемами сім'ї, землі, проблемами існування, проблемами те, що, якщо подумати, то, в принципі, ну, дещо так само і з нами зараз, з українцями, відбувається, тому що ми виїжджаємо кудись, їдемо, шукаємо кращої долі, не можемо побудувати тут у себе щось таке вартісне.
І друга причина. В нас є головний герой. І головний герой, який вже 20, здається, з лишком років тому грав цю роль. І він був ще тоді молодий, хоча грав літню людину. І зараз, коли він вже більш старший, то він має змогу якось переосмислити це і сказати щось нове для себе, те, що він не робив. Ми мусимо це робити. То ми мусимо говорити про ці теми, маючи такого сильного актора, як Микола Іванович Валівоць. Тетяна Борисцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіапартнер Всеукраїнського театрального фестивалю «Старіцький Theatre Fest 2019». Найцікавіші моменти з репертуару фестивалю ми висвітлимо у наших випусках новин та на офіційних сторінках у Facebook, каналі YouTube та на сайті протягом наступного тижня, а також з відкриття та закриття фестивалю. Відкриття камерної виставки до Дня художника відбудеться у фоє суспільного мовника ЮА «Поділля». Всього представлено 24 роботи 18 художників. Про це розповідає голова обласної організації Національної спілки художників України Микола Мельничук. За його словами, відкриття відбудеться 11 жовтня о 14 годині. Всю громаду митців, які є в нашій області, всіх вітаю. А виставку ми таку камерну невелику виставку зробили для цього до цієї події. Технології різні. Олійні, от в нього олій, полотно олія. А скульптура тут гіпс, тонований гіпс. А тут різні. Тут от там і фото, є фоторобіт вже готових, які зроблені там сакральне там є. Ну, а батік, то це вже само собою. Наші художники працюють всіх видах мистецтва. У Тернополі розпочався відкритий турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука, каже головний суддя змагань Сергій Цимбал. За його словами, участь у турнірі беруть понад 120 спортсменів із 16 областей України, зокрема борці з Хмельниччини. Як вони змагаються, дивіться далі у сюжеті. У пів на 12-ту годину у спортзалі Тернопільського педагогічного університету відбулося відкриття змагань. Сьогодні участь у турнірі беруть 80 спортсменів. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це категорія 65 кілограмів. Борються Микита Карманов з Бахмута Донецької області і Володимир Рибін зі Львова. Поєдинок складається з двох періодів по 3 хвилини, між ними 30-секундна перерва. У цьому поєдинку переміг львів'янин. 19-річний Володимир Рибін каже, вільною боротьбою займається більше 10 років. Сім'я дуже була така борцівська, що і дід, і тато боровся, то в мене, можна сказати, і вибору не було щось вибирати, але в дитячому віці самому сподобалось і вже так і пішло. Поєдинок його тренер Сергій Слюсаренко прокоментував так. Володимир гарно побудував поєдинок, тактично правильно, не давав, в принципі, шансу супернику. В принципі, результат закономірний. Тренер Микити Карманова із Бахмута Андрій Єфремов розповів причину поразки підопічного. Є причини, звичайно. Скоріше за все, напевно, психологічно невпевнений, тому що він ще молодий, все ж молодший на рік, а рік – це різниця в будь-якому випадку. Ми руки не опустимо, будемо працювати далі. На сусідньому килимі змагаються учасники вагової категорії 70 кілограмів. Це поєдинок борців з Черкас і Хмельницького. У ньому перемогу здобув хмельничанин В'ячеслав Полипчук. Потрібно ще багато над чим працювати, але ну, в цілому переміг і переміг, що ти ще скажеш. Не можна недооцінювати всіх суперників. Ми привезли сьогодні, їх бореться п'ятеро, і завтра буде боротися ще четверо. Суперники досить непогані, сильні, є майстри спорту, є кандидати, так що килим покаже. А це вагова категорія 57 кілограмів. Борються спортсмени з Тернопільщини, Юрій Вовк зі Збаража і Олег Щури з Борщова. Перемагає у поєдинку збаражчанин. Він переміг з рахунком 10-0, також положив суперника на лопатки. Звичайно, я кожною перемогою своїх учнів задоволений. Програв 10-0. Навіть не знаю, готувався, скільки часу до цього турніру і тут. Ну, трохи розстроєний. Я думав, що мої атаки будуть зовсім по-іншому проходити. Не підготував вчасно, ну і тому програв. За словами головного судді змагань Сергія Цимбала, такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей – 23-й.
Таких змагань на Україні дуже мало. Три – це в Харкові, в Одесі і в Тернополі. Перше місце на цих змаганнях дозволяє українцям присвоїти звання майстер спорту України. Відкритий турнір з вільної боротьби в Тернополі триватиме 2 дні. Завтра спортсмени змагатимуться у 4 вагових категоріях. Це 86 кілограмів, 92, 97 і категорія до 125 кілограмів. Анастасія Чучко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.